В ефірі відкритого прес-центр з вами Анна Гребенчук і зараз говоримо про таке. Проєкт UA Business Global. Як українські підприємці виходять на міжнародний ринок? Сьогодні спілкуємося з Катериною Дорошевською, засновницею проєкту. Також сьогодні в наших гостях Юлія Барабаш, комунікаційна менеджерка проєкту, та Ольга Алєксєєва, проєктна менеджерка. Вітаю вас. Вітаю. Раді бачити. Пані Катерино, з вас почнемо. Вам слово. Розповідайте, які успіхи проєкту вже 8 місяців. Дякую. По-перше, для нас символічно бути тут в нашу таку річницю, можна так сказати, 8 місяців, тому що ми і розказували у вас у відкритому про старт цього проєкту, і ось 8 місяців по тому розказуємо про його еволюцію. Ми починали як освітній проєкт для українських підприємців, що виходять на міжнародний ринок в березні, коли це було супер на часі, ніхто не розумів, яким чином нам рухатися, як розвивати бізнес. Ми одразу зібрали велике ком'юніті підприємців. Наразі у нас близько 2000 підприємців в нашому ком'юніті. І ми почали організовувати багато освітніх проєктів для того, щоб допомагати підприємцям виходити на міжнародний ринок. Ми організовували освітні лекції. Це були лекції про те, як експортувати товар, як просувати свій продукт на Etsy, на Амазоні, яким чином, як маркетинг налаштовувати на зарубіжні ринки і багато-багато інших питань. За цей час ми провели більше 50 лекцій, це освітні формати були. Ми залучили менторів, експертів з усієї України і не тільки з України. Ми працюємо з міжнародними партнерами, які надають нам інформацію, яким чином українцям адаптувати свій бізнес, щоб бути затребуваними в Європі. І за цей час ми еволюціонували із освітнього проєкту в спільноту. Тобто це вже спільнота підприємців, тому що у нас виходять постійні мастермайнди. Мастермайнд – це формат, в якому підприємці в живому форматі, так, в Зумі, в онлайні, але все ж таки наживо. Ми спілкуємося, ми розбираємо кейси, ми думаємо, яким чином нам всім рухатися, допомагаємо один одному. Тому це вже спільнота, у нас є свої вже історії успіху, яким чином хтось виходить на ринок, колеги діляться цим, і ці кейси вже використовують вся спільнота. Таким чином ми зараз працюємо і продовжуємо працювати для того, щоб іще більше користі було для підприємців. Такий нюанс, ми проводимо дослідження постійно з нашими підприємцями. Якщо ми бачили, що на початку взагалі повномасштабного вторгнення більше 80% підприємців хотіли виходити на міжнародний ринок і все, більше не бачили ніяких варіантів, ніяких можливостей, то зараз ми бачимо зміну градуса, можна так сказати, зміну настроїв, тому що все більше підприємців починають бачити все ж таки потенціал тут, в Україні. І вони думають, як масштабуватись тут, а як працювати з тим, що є тут зараз, тому що не так все солодко виявилося на міжнародних ринках, тому ми також допомагаємо і в цьому, працюємо в цілому над глобалізацією, тому що ми називаємося UA Business Global. Ми починали з того, що ми працювали тільки з міжнародними ринками, вихід на міжнародний ринок. Але зараз ми про глобалізацію, ми про масштабування. І якщо це масштабування буде в Україні, прекрасно. Тому що тут теж є можливості, є ніші, в яких можна розвиватися прямо зараз. І у нас також є кейси підприємців, які тут адаптували, змогли адаптувати свій бізнес і розвивають його в Україні на українських клієнтів. Тобто ком'юніті зростає, розширюється, і кількість учасників також з кожним днем більше. Насправді у нас кількість учасників, вона там кілька місяців, вона вже незмінна, це близько 2000, але ми працюємо більше не над розширенням зараз, а все ж таки працюємо вглиб для того, щоб більше комунікувати між цими людьми. Тому що спочатку, знаєте, коли на хайпі всі збираються, всі біжимо на міжнародний ринок, тому були такі настрої. Зараз вже трошки по-іншому, тому що залишилися ті, хто дійсно хоче працювати над глобалізацією, для кого це дійсно бізнес, а не просто такий тренд, треба йти на міжнародний ринок, там десь там платять гроші. Це не так, в Європі нас не чекають, можна так сказати, якщо про бізнес говоримо. Тому що ми думаємо, і це працювало, можливо, в березні, в квітні, коли ми знаходили там міжнародних постачальників чи клієнтів, вони допомагали і хотіли працювати з нами, тому що це Україна, допомогти хотілося.
Пізніше знову ж таки змінились настрої, тому що зараз ми в відкритому, ну в такому червоному океані. Нам потрібно конкурувати, нам потрібні конкурентні бізнес-моделі, нам потрібні класні, унікальні продукти для того, щоб виходити на міжнародний ринок. Тому бути лише українцем, щоб класно працювати за рубежом, цього недостатньо. Це вже всі зрозуміли, і зараз ми працюємо над якістю вже більше, а не над кількістю. Ну і власне, щоб в океані українці були бізнес-акулами, бізнес-китами. Навіть так, справді хочеться. Дякую вам. Дякую. Пані Юлія, вам слово. Дякую. Наразі хочу розповісти про те, що з самого початку наш проєкт, з самого початку його існування, ми намагалися розповісти багатому кількості людей про нього. І отримали потужну підтримку. Наразі в нас 18 партнерств з різними організаціями. Ми з такими, як «Назовні» – це проєкт, який реалізується Міністерством зовнішньої політики. Так, так, так. Наразі ми на етапі підписання меморандуму з проєктом «Мегого». Ми будемо знімати ролики з підприємцями, з експертами, які будуть ділитися корисною інформацією. Також ми не тільки розповідаємо про свій проєкт в СМІ, ми надаємо інформацію корисну. Ми проводимо дослідження, робимо опитування і ділимося цими даними з аудиторією. Я правильно? Тобто скоро на МегаГо з'являться ролики, пізнавальні, ну, соціальні. Це дуже круто, будемо обов'язково чекати. Тобто зараз мета – це ж глобалізація. Так, як сказала Катерина, ми не тільки вшир розвиваємося, ми поглиблюємося. Дякую вам. Пані Ольга, вам слово. Дякую. Я розкажу більш про те, хто зараз у нас в спільноті та що саме ми робимо. Як казала Катерина, у нас більше 2000 підприємців в спільноті, і серед яких власники виробництв. Це 34% тих, у кого є власне виробництво. Також це ті, хто надають послуги, 51% консультантів, маркетологів, таргетологів, тих, хто налаштовує рекламу або створює свої сайти. І 15% тих, хто займається продажем товарів. Сфери діяльності дуже різнорідна. Це і IT-сфера, і юристи у нас, і це ті, хто займаються логістикою, бухгалтерією, ті, хто у сфері здоров'я та краси, ті, хто мистецтвом займаються, освітні платформи та інші. Тобто у нас дуже широка аудиторія, дуже багато підприємців, усі різні. І Навіщо ми це робимо все і що саме? Завдяки нам підприємці глобалізують свій бізнес, вони збільшують продажі, а це, можна гадати, це і податки, які йдуть до нашої країни, а це і збільшення прибутків. І можу сказати, що ми працюємо на економічному фронті, країни. І перемагаємо. Так. Але хотіла також запитати вас, не знаю, до кого саме питання, я озвучу зараз, з якими проблемами стикнувся український бізнес за ці 8 місяців? Насправді проблем дуже багато. Я почну, я думаю, що колеги доповнять. Найголовніша проблема українського бізнесу – це нестача клієнтів. Тобто дуже велика міграція. 5 мільйонів виїхало з України. Це величезний ринок, це жінки з дітьми, які купували іграшки, одяг, які ходили в салони краси, які користувалися різноманітними послугами і купували різноманітні товари. Ці люди просто виїхали. Тобто це клієнти, яких втратив український бізнес. Це перша проблема. Друга проблема – це зниження доходів населення. Тобто ми всі втратили в грошах, і у нас просто немає грошей для того, щоб купувати там ті товари і послуги, які ми купували, хто постраждає українці. Великий бізнес
реальний сектор бізнесу, будівництво, металургія, обробка і так далі, постраждали через окуповані території. На сході України всі були там, що пов'язано з металургією, наприклад, дуже багато підприємств, які просто стали. Це також був ринок збуту для багатьох дніпровських, наприклад, переробних підприємств. Тому це третя проблема – окуповані території. Крім того, ми стикнулися ще з такою історією, що в цілому, як тепер налаштована робота. Ми всі маємо підлаштовуватися під можливість блекауту, ми маємо працювати без там інтернету, світла і так далі. Команди розкидані по Україні, по світу, тобто вся онлайн оця робота. Хто в ковід не перейшов в онлайн, той перейшов у війну, тому що, а інших варіантів у нас немає. Тому це, можна сказати, така четверта глобальна проблема. І тут ще додам про в цілому моральний стан працівників і команд. Над цим багато там і ми працюємо, і взагалі працюють там психологи і коучі, ті, хто працюють з цією сферою. Але іноді просто неможливо працювати, коли ти оновлюєш сторінку новин, коли ти не знаєш, що з твоїми рідними, або ти хочеш, ну, ти в такому тривожному стані, коли ти просто не можеш працювати. І це така ще одна причина, яка працює не на ринок. Ну, крім того, то, я думаю, що потрібна окрема прес-конференція про челенджі українського бізнесу. Ще не можу не сказати про курс долару, тому що від цього постраждали як бізнес всі імпортери, а їх багато в Україні, тому що в нас багато імпорту, постраждали і населення, для яких просто подорожчали ці товари. Тому все, що пов'язане з курсовою історією, крім того, гроші не можуть заходити в... Ну, ми не можемо валютою розпоряджуватися так, як ми це робили там до війни повномасштабної, і тому це ще одна проблема, з котрою стикається. І з того, що я знаю, так, може довго, напевно, казати про челенджі, останній скажу ще, що стосується з виїздом за кордон. Тому що багато бізнесу, який пов'язаний з міжнародних бізнесів, а у нас багато таких, хто хочуть виходити на міжнародний ринок, для розвитку потрібно їздити на виставки, потрібно будувати відносини з партнерами, а дуже часто в Європі, наприклад, вони не хочуть спілкуватися в Зумі, тобто вони хочуть особисту зустріч, вони хочуть подивитися тобі в очі, чи ти нормальний підрядник, чи ненормальний, вони просто не готові до цієї діджиталізації. Всі ми знаємо, що Україна набагато більш діджиталізована, ніж багато європейських країн. Тому для бізнесу це теж проблема, це не дозволяє просто розвиватися так, як можна було б розвиватися в тих нішах, які ще працюють. А якщо говорити про проблеми, з якими український бізнес стикнувся саме на міжнародному ринку, наприклад, найелементарніше – це мовний бар'єр і так далі. Я тут можу ще додати трохи, тому що у нас були лекції з експертами, і ми обговорювали це питання. Наприклад, як рекламується бізнес у нас в Україні і, наприклад, у Польщі, в цьому багато різниця. Наприклад, у нас багато хто продає через Інстаграм, через Фейсбук. Такого нема за кордоном, такого нема, наприклад, у Польщі. Тобто, якщо наші підприємці звикли до такого просування, вони приїжджають до Польщі і стискаються з тим, що там потрібно піти у торговий центр, зняти якусь локацію офлайн і там бути присутніми. І таких різниць багато, і ми на наших лекціях це обговорюємо, і це дійсно є велика різниця і велика допомога нашого ком'юніті в тому, що ми усі ці питання маленькі висвітлюємо. Дякую вам. Пані Юлія, а у вас хочеться запитати, як гадаєте, чи зрозуміли українські підприємці, що в Україні будувати бізнес простіше, що у нас насправді підґрунтя дорогоцінне і прекрасне, що у нас легше стартувати, ніж у Європі? І чи правильно я тезу сказала? Так, я вважаю так, і хочу тут таку сторону повернути, що не дивлячись на всі перешкоди, проблеми, ми також проводили опитування, що наші підприємці пристосовуються до всього, до чого можна і не можна пристосуватися, і майже половина
підприємців адаптують послуги, перероблять якось свої продукти під ці умови. І якщо якась послуга чи продукт наразі не актуальні, вони роблять так, щоб зробити те, що буде затребуване зараз саме. Тому я вважаю, що наші підприємці – це такий приклад незламності, стійкості і такі воєнні умови. В таких воєнних умовах все рівно ми розвиваємося і будемо це робити. Щодо 2000 учасників вашого ком'юніті підприємницького, як багато, який відсоток довелося запрошувати, затягувати, залучати, чи всі самі прийшли? Ну, у нас так, у нас всі прийшли самі, тобто через те, що у нас багато партнерів, і це партнери в тому числі міжнародні, тому що ми працюємо із партнерами із Польщі, із Бельгії, із Молдови, із Швейцарії. У нас багато партнерів, які допомагають нам комунікувати взагалі про наше ком'юніті. Крім того, у нас потужна підтримка медіа через те, що ми ділимося багато інформацією. До того ж, наше ком'юніті, воно нон-профіт. Тому ми як були волонтерським об'єднанням, нас 8 підприємців об'єдналися, тобто ми зараз в 3 тут, але взагалі нас 8, і ми об'єдналися і робимо це все. Тому ми нон-профіт, тобто бар'єрів для того, щоб до нас там вступити, їх майже немає, потрібно бути підприємцем і потрібно хотіти масштабуватись. Тобто, тому залучати, якось затягувати, звісно, нам не довелось. Ми багато користі даємо, багато цінності, тому до нас, як до магніту, навпаки, притягуються підприємці. Чи вдається українським підприємцям, там, власне, вашій ком'юніті, залучати якихось донорів, грантів для підтримки малого та середнього бізнесу? Ну, тут більше малого. Так, я почну, і Оля, можливо, продовжує. Ми працюємо зараз над цим. Прямо зараз ми реєструємо громадську організацію. Ми ніколи не працювали насправді в громадському секторі, ми всі підприємці, але ми побачили, що потрібна юридична форма для нашого об'єднання. Реєструємо ГО і плануємо подаватися на грант. І якраз Оля розкаже, на який він пов'язаний. Ми плануємо подаватися на грант. Ми вже майже його описали. Це така робота не дуже швидка. Це грант USAID. Ми плануємося залучити кошти на те, щоб допомагати глибше нашим підприємцям, допомагати їм створювати саме маркетингові стратегії. Тобто не займатися освітлюванням проблеми, не займатися освітою, а саме робити вже з нашими підприємцями. Це про те, що ми кажемо, ми вглуб йдемо. Також ми плануємо залучити грант від організації NED. Це національна організація, яка працює на демократію країни. Там окремий проєкт будемо розписувати, розроблювати. І в планах до кінця року вже отримати перший такий великий грант. Хотілося. Хотілося б, так. Це наші такі амбіційні плани. Я думаю, що, Юля, можливо, розкажеш про те, що ми контактуємо з грантрайтерами, і вони розказують, як отримувати бізнес у гранти. Так, ми залучаємо таких експертів, ми проводимо лекції, і не тільки для нашого ком'юніті це корисно для нас також, тому що ми також плануємо залучати ці кошти, і лектори багато чого дають, порад, як це зробити, як правильно, яких помилок можна уникнути, якщо діяти так, як треба, йти за наміченим шляхом. Ну, так, насправді складення так заявки на грант – це окремий курс, це дуже важко, але якщо є бажання, і то такі можливості обов'язково будуть нашими. Я дуже дякую вам за спілкування. Наш ефірний час вичерпано, на жаль. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні була Катерина Дорошевська, засновниця проєкту UA Business Global. А також сьогодні в наших гостях була Юлія Барабаш, комунікаційна менеджерка проєкту та проєктна менеджерка Ольга Алексєєва. Дякую вам за участь. Дякую. Говорили про цей проєкт, про те, як українські підприємці виходять на міжнародний ринок і, що радує, попри це, лишаються в Україні і працюють на нашу перемогу. З вами була Анна Гребенчук, а зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».